Британські розробники показали туалет майбутнього. Унітаз, оснащений повітряним насосом, допоможе заощадити понад 80% води. І гігієнічність роботи гарантує щільна накривка. На відміну від вакуумних зразків, винахід можна встановлювати на звичайних каналізаційних системах. До всього ж, він доволі економічний. Щоб активувати повітряний насос, система потребує дуже мало електроенергії. Це близько 800 джоулів. За комерційними цінами у середньому 1000 промувань коштуватиме близько 3-4 пенси.